27 червня на території Василянського монастиря відбулася присяга двох гуртів – «Кінь» та «Шакал». Перед присягою гурти вигукували кожен своє гасло. Після цього гурткові Михайловський Маркіян та Дмитро Бояновський урочисто вручали своїм гуртківцям галстуки та китиці. Корінним цього дійства був Рижий Володимир. Скаути присягали на вірність церкві та батьківщині. Потім кожен скаут мав честь пробігтися живим коридором, де його шмагали галстуками. Золочів.нет